Питання щодо побиття активістів Майдану Житомира, ви говорили, що докладати всіх зусиль, аби покарати винних. Як зараз? Не дивіться, зараз це питання не просувається, і ну там частина була закрита кримінальних проваджень. Ви знаєте, за згідно рішення про прокуратури. Це постійно пояснюється і активістам, і в принципі це не викликало якогось суспільного резонансу. Вони погодились з цими. Ті решта, які залишились, прокуратура працює. Вона дуже серйозно активізувалася з призначенням Віктора Миколайовича Шокіна на посаду генерального прокурора. Також зараз працюють в цьому сфері і органи внутрішніх справ, перевіряють усіх причетних, в тому числі посадових осіб обласної державної адміністрації. В той час йдуть численні перевірки, йдуть численні запити, на які ми намагаємось надати всю необхідну інформацію. Я сподіваюся, що все-таки найближчим часом ми отримаємо ті результати, на які ми сподіваємося. Я, перш за все, постійно, систематично виникає це питання, постійно я вислуховую доповіді, але всі ми очікуємо результатів, і я, перш за все. Тому можна визнати як недопрацювання в цьому напрямку, і моє в тому числі, але повірте, зараз робиться, і набагато активніше почалася робота, і ми активно працюємо в цьому напрямку.